І ось так виглядає наша площадочка на 1 червня. Перший день літа сьогодні, але, друзі, мені здається, що вже місяці два це літо триває. Якщо пам'ятаєте, у квітні в нас було плюс 26, було небагато дощів, і все, травень був геть сухий, і не було ні єдиної крапельки дощику. Тож, і по рослинам це дуже відчувається. Зараз я вам покажу свою площадку на 1 червня. Подивіться, як виглядають наші саджанці. Перший день літа. Ця площадка заповнена, тому що зараз тут рослини і хвойні, і листяні, всі гортензії. Тобто потім, коли гортензія підиметься, підросте, їй буде потрібно більше простору, деякі рослини я приберу, ну а деякі переїдуть вже до моїх замовників. І перше, що я хочу вам показати, це вейгела. Зараз квітує сорт All Summer Peach, Picabella Rossa. Це великий кущ. Є декілька маленьких, але поки що я їх на продаж не виставляю. Це наша новиночка. Такі, бачите, зелененький, гарний рядочок. Гортензія волотиста. Саме найменша, як її заявляють, це Groundbreaker. Так, далі що в мене? Далі тут ще йде або широколиста, або волотиста. Я їх по черзі ставила, щоб не переплутати. Але тут теж, якщо хтось бачив, як коли ця поставка прийшла в нас всередині квітня, вони прийшли не дуже в гарному стані. Але дещо мені все ж таки вийшло привести до ладу. Багато з кущиків буде квітувати. Ну, а деякі все ж таки підсохли після пересадки, то в цьому році вони взагалі не будуть у продажу. Коли в мене йде замовлення, я підходжу до цього сорту, обираю найкращий, фотографую і після узгодження з вами відправляю. Тут теж в мене, як бачите, широколисті починають потрошечку квітувати. Ось це сорт High River, взагалі-то він повинен бути блакитний. Але я тільки раз сульфатом алюмінію його проливала, треба ще декілька, ну, ще проливати, тоді колір почне змінюватись. Хочу показати, що саме квітувати вже готується зараз. Окремо підійшла до сорту Polystar, бачите, вона одна з самих ранніх і вже готується квітувати. Взагалі в цьому році я цей сорт не обрізала низько. Якщо я обрізаю на дві бруньки всі кущі, то ці взагалі не обрізала, як рекомендують. Вирішила проекспериментувати. І як бачите, воно дало гарний результат. Зараз покажу вам. Ось бачите, які зараз у мене кущики у 5-літрових горщиках. І усі стоять у квіточках. Дуже гарний сорт, компактний. Зараз він повністю розкриється і потім буде переходити потрошку у рожевий. Що далі? Далі в мене тут іде верба Акуранішики кущова. Як бачите, рожеве пагони в неї, молоденьке листечко. Трошки є ще Nine Rouge сортової гели. Вона дуже-дуже яскрава, мені вона дуже подобається. І ще, за що я люблю цю вейгелу, саме цього сорту, що потім у вересні, жовтні вона буде квітувати вдруге. Далі це дуже гарно підрос в мене сорт Baby Lace. Поміж гортензів ще стоять ялиночки та ялиці. І ось там ще одна коніка, ялинка. Також придбала я зараз черенки, бачите, які манюнькі. Це в майбутньому, ось цей ялівець буде виглядати як ось ці три красення, які в мене вдовж забору стоять. Оце сорт Blue Arrow. Ну, це вже на продаж буде роки через два. Зараз вони поки що стоять, розмежовують мені сорти різні. Це сорт Мохіто.
І ще один сорт, який вже готується квітувати, теж із дуже ранніх, це сорт Vim's Red. Бачите, в нього теж дуже темно-червоні стволи, пагони, і ось вже закладена володь. Я в цьому році проекспериментувала і деякі оставила на штамбі, але поки що не поставила опору, тож вона не дуже зараз, не дуже рівненькі ці штамби. Закріплю, зафіксую, все буде добре. На прикладі свого кущика хочу показати, що вже готується квітувати ще один сорт з ранніх таких сортів – це Petite Cherry. В минулому році вона дуже яскраво квітувала, але що можу сказати, вона не така вже й маленька. Не знаю чому, але вона десь сантиметрів 80 наростає. Тож увесь кустик зараз стоїть в мене вже у бивничках. Ще із дуже раннього вже готується квітувати гортензія деревоподібна сорбет. Да, ще суцвіття маленьке, бачите, геть малесеньке, але воно потрошку підростає і скоро заквітує. А ось всі інші сорти, бачите, ось це вже признак того, що формується володь, але вона тільки за місяць себе проявить. А це, так би мовити, невеличкий анонс. Будуть в нас сорти в цьому році вже Magical Mountain Malinche і Magical Mount Fuji. Повинні бути дуже яскравими. Навіть досить мало інформації про них в інтернеті, але живці придбали, пересадили поки що в P9-ку, П12-ку підростають. Тож, розпочинаємо літо. В мене таке зелене море зараз. Дуже гарне, дуже яскраве. Весна була не дуже до нас ласкава. То було сонечко. Сонечко і мороз в нас перемежалися, але нічого. Все позаду. Тож, до зустрічі на каналі Декоративний сад. Пишіть, якщо будуть питання або для замовлення. Переходьте на наш сайт. Те, що є у наявності, є на нашому сайті. До побачення!